Привіт! Мене звати Мар'яна Пукас. Ви зазвичай бачите мене гідом в турах відвідин. Хочу точно вам сказати, що не лише відвідай має готуватися до мандрівок, але й туристи теж. Давайте зробимо це разом. Перше, про що ви маєте подумати, це одяг. Ні, це нам не підходить. Цей одяг значно зручніший і точно підійде для автобусних турів та екскурсій. Якщо ви думали, що це все, то ви помиляєтесь. Зараз збиратимемо рюкзак. Якщо на декілька днів, то куди без шампуню та гелю для душу? Ще покладу зубну щітку та пасту, рушник для спа, а також капці. Для того, щоб підкріпитись, ковбасу та відварені яйця в дорогу не потрібно брати. А от вода та корисні снеки знадобляться. Дощовик та парасолька на випадок непогоди, маска, антисептик і обов'язкова готівка. Ну що, я до туру готова, а ви? Зустрінемось в автобусі!